В Ужгороді відкрили перший центр підтримки підприємництва. На 4-му поверсі Закарпатської ОДА відсьогодні надаватимуть безкоштовну консультативну допомогу для старту та ведення малого і середнього бізнесу. На питання підприємців відповідатимуть і онлайн. За тематикою та напрямом охочі зможуть отримувати актуальну інформацію щодо проведення у Закарпатті тендерів, які наразі найчастіше виграють представники з інших областей. Найважливіше для самих бізнесменів – допомога вирішення бухгалтерських та законодавчих питань. Багато підприємців, які сьогодні чи відкривають, чи ведуть бізнес, просто погано в ньому розуміються, погано знають, що робити з документами, як себе вести із податковими чи іншими органами. Я надію, що це поможе. Крім того, оформлення документів для реєстрації – це дуже необхідний процес. Людина, яка не має спеціальної підготовки, сама це зробити не може. Вона мусить когось найняти. А якщо буде центр підготовки, я думаю, що він просто дасть як мінімум як канву і знання. Спочатку осені фахівці центру проведуть безкоштовне навчання для бізнесменів. Заявки на участь прийматимуть до 1 серпня. По закінченню курсу спеціалісти продовжуватимуть допомагати підприємцям-початківцям.